Ви всі пам'ятаєте, як в 15-16 році ми, як члени комітету, вимагали конфіскувати гроші Януковича, 1,5 мільярда доларів арештованих, до державного бюджету, в дохід державного бюджету. Ви пам'ятаєте, який колосальний спротив нам чинився? В чому тільки, які сили тільки Януковичем та його оточенням не були кинуті на зрив цього закону? Одним із аргументів, які тоді прихильники неконфіскації коштів Януковича користувались, було те, що при такій конфіскації Янукович подасть до Європейського суду, виграє і забере собі ці гроші назад. Ну, пройшло 33 роки пройшло, гроші ми, слава Богу, конфіскували, вони потрачені на нужди держави, абсолютно прозоро, зрозуміло для всіх, в тому числі на наш блок питання оборони безпеки, але сьогодні з'явилася інформація, що така собі громадянка України Дар'я Калинюк, яка представляє таку собі організацію «Центр сприяння корупції», чи як вона там називається, подала до Європейського суду позов з метою розкрити дорогу до повернення Януковичу цих коштів. Я думаю, що це питання не тільки Генеральної прокуратури, це питання і Верховної Ради України, це питання і нас, як Комітету по національній безпеці і обороні. Без сумніву, що такі спроби повернути Януковичу вкрадені кошти, вони дестабілізують бюджетно-фінансову ситуацію, вони дестабілізують виконання бюджету, виконання оборонного бюджету, і вони неприпустимі. Я звертаюсь перш за все до так називаємих борців з корупцією. Шановні мої, ну, ні одні хабарі не оправдовують повернення Януковичу вкрадених грошей. Це поза межами не тільки здорового глузду, це поза межами не тільки закону, це перш за все поза межами моралі. 13-го числа наступного місяця Верховний суд касаційний буде розглядати касаційний позов стосовно конфіскації цих коштів в державний бюджет. Так от, як я хочу дізнатися, як так вийшло, що суддя, який буде розглядати цю касацію, це суддя, яка також входить в цю злочинну змову. Це близька подружка Дар'ї Калинюк. Дар'я Калинюк в своєму інтерв'ю на сьогодні прямо так і говорить, що в нас єдина суддя в Україні, яка достойна поваги, це пані Марчук. А саме сам пані Марчук і буде розглядати цю касацію. Це дуже серйозна антидержавна змова. Коли ті особи, які зі сторони держави займаються таким нонсенсом, як оскаржують кошти, конфісковані державний бюджет, змовилися, призначили свою суддю, змовилися з громадською суспільною якоюсь організацією, яка знов-таки подала якийсь позов в Європейський суд. І все це на стороні адвокатів Януковича.